Это результат, результат серьезный. Если в прошлом году на чемпионате Украины мы заняли третье командное место, то в этом году второе. Впереди только Харьков, Киев третий, еще 20 областей Украины за нами. Єдине золото в складі дорослої збірної Хмельниччини здобула 19-річна Анастасія Горбачова. Чим забезпечила собі місце в національній команді, яка виступить на чемпіонаті світу в Кореї. Ми тренувалися, готувалися до цього. Ось, звісно, розраховували на як найкращий результат. Для Насті це будуть перші світові змагання серед дорослих спортсменів. Заплановані вони на травень 2017 року. Зараз починаємо прогресувати явно. В этом году Настя выиграла чемпионат Украины среди молодежь, командный чемпионат Украины и личный чемпионат Украины. Сейчас будем делать все возможное и невозможное для того, чтобы мы получили в первую очередь опыт международных соревнований. У нас еще есть время нормально подготовиться к чемпионату мира. Підготовка це кілька годин тренувань щодня, спаринги зі спортсменами з інших областей і виїзди на змагання. І так вже 9 років. Стільки Анастасія Горбачова займається тхеквондо ВТФ. У цьому виді спорту вона хоче здобути олімпійську медаль. Кожна спортсмена вважає, що є мрія, як потрапити і виграти Олімпійські ігри, то будемо тренуватися і йти до цього. Чи поїде ще хтось зі спортсменів Хмельниччини на дорослий чемпіонат світу в Кореї, поки невідомо. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, для інформаційного випуску.